Днешка торжествує цяла церква, дочекуючи і преславляючи Рождество Христово. І у тій події ще чудує премудрості, любові і благоволенню Бога до цілого людського роду. Свято Рождества Христового – то священий і божественний день. Żeby sme ho dostojno dočekali, treba še porihtac, z očistenim šercom prijac Hrista, żeby duch božestvenej ljubovi dotknul še do našeho šerca i preporodzil ho do života polnoho laski. Naj še u našich šercoch najdu to ti skromni jašeljka, які готові прияць новонародженого Христа. І то ті дари, які принесемо йому, то віра і дитинське довір'я до Бога, то мир і жичення добра всім і кожному. У тім святочним часі вінчуємо всім Рождество Христово і Новий рок. Най мир Божий наповні і освіці нашого серця. Тож вінчуємо всім членам нашої церкви подзвігнутися нашого апостольського екзархату на епархію Святого Миколая. Най подзвігнутися екзархату на епархію буде на славу Божу, а нам нароснуться у духовнім животі, на укріплення у вірі і на спасення. Христос рождається, славіте Його.